привіт. Чергова рибалка на коропа і карася. Закинув вже пару удилищ на коропа. Зараз закармлююся. І піймав одного коропа. Покажу якого. Камеру ще не включав. Ілушний. Ілушний короп. Там кіло 100. Зранку два коропа клюнуло і все. Мовчить. Тостолоб входить. Зараз закину одне удилище на тостолоб. Антон поставив дафнію. Попробуємо. Я там кручуся, у мене поклювка. Непогана. Красавчик, повторуха є, желез. Даже прозівав покльовку. Більше півтора, десь до двох. Ще так показати. Ах, красавчик. Класний. Поки я оснастку міняв на товстолоба, плюнув короб. Кіло 800. Це вже цікаво. Ще один клюнув, теж чуть-чуть більше кіла.
знаю. Гарненький був. Десь двушка. Да, і зійшов. Знов карп був, десь 1,5 кіла і сход, біля самого берега. Десь до 1,5 кіла.
О, їж. Давайте тут рибку тягнути. Ось невеличка. Рибка? Будь-будь. Данилка, диви, рибка. Кара. І тут витягнув рибку. А ти ось сітку зашив? Оце карась, дивіться. Який красавчик попався, карасик. А я щось навіть не замітив, що він клюнув. Бач, рибка яка. І вкіла. Половина сьомої буду завершувати рибалку. По сьогоднішній рибалці. Короб клював. От. Короб клював зранку, в обід. Зранку було кілька покльовок і в обід. Зранку навіть ще темно було, як були покльовки. Я навіть не знімав. І було... І в обід було три покльовки. Одного взяв, короба десь на півтора, кіло 200, може. І в обід було три покльовки. Одного взяв до півтора. Один на півтора зійшов, один десь на 2 кілограми зійшов. Сходів було. Під вечір зловив одного карася на півкіла. Карась не клював цілий день. Пробував. А то цолоба теж пробував, але хлопці ловили, малишня ловилась, то я зняв його. Така в мене рибалочка вийшлася, коротенька. Ну, на вечерю я собі піймав коробчиків залікованих. Одного піймав на кіло 800, а ті такі до півтора, більше кіла. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових рибалок.